Сучасні, яскраві та пристосовані для людей із обмеженими можливостями. У Хмельницькому тролейбусному парку чергове поповнення. 7 богданів закупили ще наприкінці минулого року, однак на рейси вони вийшли лише тепер. Бо до того часу рогаті проходили обкатку. Без пасажирів вони мусили проїхати понад 200 кілометрів. В салоні поставлені монітори, сьогодні стоять відеоспостерігач, сьогодні ми маємо і Wi-Fi. Це все було зроблено за кошти заводу, який виграв тендер. Ми їм за це теж дійсно вдячні. Сьогодні маємо можливість установити дані монітори на кожен тролейбус, який буде виходити на теренах нашого міста. Будуть йти соціальні реклами, інші повідомлення. Перші пасажири вже встигли оцінити новий транспорт. Третій раз підряд купую квитків на 50 гривень, щоб всі журналісти приїхали безкоштовно. Окрім новеньких тролейбусів, у рейс нині відправився і відремонтований старий. Рогатого пофарбували у патріотичні кольори та оздобили гербом Хмельницького. Його капітальний тюнінг обійшовся міській скарбниці у 850 тисяч гривень. Та це не останні обнови для місцевого електротрансу. Кажуть, невдовзі на вулицях обласного центру з'являться дуобуси. Їхня вартість десь до 9 мільйонів гривень, і ми плануємо під час уточнення бюджету виділити кошти і придбати таких 4, які якраз і забезпечать маршрут, з'єднавши Раково і Львівське шосе по вулиці Толстого. Якраз кілометраж буде дозволяти по завершенню лінії електропередач знімати роги і їхати на автономному ходу. Такий екотранспорт планують запустити по тих маршрутах, де нині немає тролейбусних ліній. Тетяна Присикар, Юрій Чорний для інформаційного випуску.